Спеціалісти департаменту приготували візуалізацію маршруту руху, який буде діяти під час тимчасового закриття на реконструкцію Іванівського шляхопроводу. На першому слайді ми бачимо, як буде організовуватись рух, якщо він буде починатися від Овідіопольської дороги в сторону центру міста. Тобто зеленим показаний рух по існуючим вулицям, синім показаний рух по Овідіопольській дозі, коли вона буде вже готова. І на наступному слайді показаний рух з центра міста у напрямку до Овідіопольської дороги. Також ось фіолетовим показано рух по існуючим вулицям, а синім також по Овідіопольській дозі.